Дякуємо, дякуємо. Ми відчуваємо публіку. Це друзі, дуже приємно сьогодні обіцяли. Співати для вас. Є друзі, які обіцяли хлопати. Так, ні. Наступна пісня – це українська народна пісня «Ніч, яка місячна». Хоч голки збирай, вийди, коханая, працею зморена, хоч на хвилиночку гай. Вийди, коханая, працею зморена, хоч на хвилиночку гай. Тут під калиною і над панами я пан. Глянь, моя рибонько, срібною хвилею стелиться в полі туман. Глянь, моя рибонько, срібною хвилею стелиться в полі туман. Лякайся, що ніженьки босі вмочиш холодну росу. Я ж тебе вірна, аж до хатиноньки сам на руках однесу. Я ж тебе
тебе вірна, аж до хатиноньки сам на руках однесу. Ти не лякайся, що змерзнеш, лебідонько, тепло ні вітру, ні хмар. Я пригорну тебе до свого серденька, воно пахне, як жар. Я пригорну тебе до свого серденька. Карта, у нас карта. Що, що? Якщо нас дивляться дівчата з гурту Bitwins, я буду відчувати, якщо вони будуть підспівувати. Отже, міст Київ... Кропивницький. Кропивницький, так. Да. Дякую. Склероз, карантин.
слова до наступної пісні написала людина, яка обіцяла плескати на кухні. Оленка Гусейнова, я сподіваюся, що ти з нами, із чоловіком Сергієм, і ви обидва плескаєте в долоні. А я намагаюся просто не заграти цю пісню швидше. Блакитнооким чоловікам присвячується. Розкажеш про наступну пісню трішки? Розкажеш трішки про наступну пісню? Так, я дуже люблю цю пісню. Це пісня ліванської співачки Ясмін Хамдан. Вона стала такою революціонеркою, частково, скажімо так, стала революціонеркою у електронній музиці, коли вона привнесла в неї арабську мову. І Ясмін, ви, мабуть, знаєте її з фільму «Виживуть тільки коханці». Дуже відомий фільм, і вона там вперше у фільмі заспівала. Вона пише дуже багато чарівної музики, як на мене, і я дуже люблю цю пісню про столицю Лівану, який вона дуже любить, Бейрут. Музика.
Ель-Саба, Сид-Л-Хаммам, Шир-Б-Л-Ара, Лаб-Л-Вара. Ель-Саба, Сид-Л-Хаммам, Рис-Ма-Биру, Лип-Си-Ги-Ва, Шам-Л-Хан-Ва, Акл-Л-Хан-Ва, Шар-Л-Ва. Сподіваюсь, всі вже в Бейруті, але маємо повертатися і навіть не повертатися в Київ. А куди ми прямуємо? Розповідай, це теж твоя улюблена пісня. Так, справді, це теж одна з моїх улюблених пісень іспанською мовою, іспанського гурту Мекано. Цю пісню співало дуже багато відомих співаків, мабуть, тому що вона також дуже красива. І співала її різними мовами, не тільки іспанською, і французькою, і англійською. І в основу цієї пісні покладена легенда про циганку, яка дуже хотіла, дуже кохала одного цигана і дуже хотіла взаємності. І вона домовилась із місяцем, щоб він їй забезпечив це кохання взаємне. Але він попросив за це її першого сина. Не буду казати, чим це все скінчилося, кінець трагічний, а пісня дуже гарна. Цей майже як колискова, але в мене в трек-лісті наступну пісню «Прокидайся», тому «Прокидайся», треба якось прокинутися. І в одному з наших постів ми обіцяли
обіймати, як зможемо. Отже, обійми найтепліші, власне, я на правах реклами хочу переказати до Франції, у Париж, в Україну, до міста Миколаїв, в Україну, до міста Кропивницький, у всі місця України і всього Всесвіту. На Марс теж можна переказати. Отже, пісня «Прокидайся» теж на вірш Олени Гусейнової. Розв'язувати складно, вузли, гвинти важкі, гіркі, мов чорно-білі сни. Нам не змінити кроку, не повернути весла, усі скарби утрюма, та кольорові сни. Ти прокидайся, любий, ти прокидайся, милий, для нас готові шлюбки у вранішній землі. Ти прокидайся, милий, ти прокидайся, любий, для нас готові шлюбки із кольорових сподіваємось, всі прокинулись, ніхто не заснув. Наступна пісня називається «Гуцулка Ксенія». Так. Знов-таки, ми на концертах ми завжди пропонуємо підспівувати, якщо є бажання. Тут важко відмовитись. Тим більше, що можна швиденько в інтернеті нагуглити слова. Я гадаю, що можна підспівати, чим би ні.
Тим більше вдома вас ніхто не чує. Ну, сусіди хіба ще. Сім'ї, звичайно ж. Це як співати у ванній кімнаті на онлайн-концерті. Так? Так, онлайн-концерт. Зараз ще одну секунду, бо буде у нас така дискотечна гуцулка Ксеня. Готові? Річка гори вкрила, полонину всю залила, а в ній постать сніжно біла, гуцул Ксеню в ній пізнав. Він дивився в очі сині, тихо спершись на соснині, і слова палкі любові він до неї промовляв. Гуцулка Ксеню, я тобі на тремвіті, лиш одні в цілім світі розкажу про любов. Душа страждає, звук тремвіти лунає, та ще серце кохає, бо гаряче, мов жар. Вже пройшло гаряче літо, гуцул іншу любить скрито, а гуцулку чорнобриву він останній раз прощав. Черемоша грали хвилі, сумували очі сині, лише вітер у соснині сумну пісню заграв. Гуцулко Ксеню, я тобі на трембіті, лиш одні в цілім світі розкажу про любов. Душа страждає, звук трембіти лунає, та ще серце кохає, благаряче, мов жар. Щоб багато лісу залишилося у нас в країні. Так, якщо ми говоримо про пожежників. Ти про тримбіту? Щоб можна було спиратися на соснину і казати кохані слова любові. Слухай, ну жарти жартами, так. Да, наступна пісня, власне, це «Вітер пахне», це пісня, яку, назву якої ми назвали сьогоднішню програму. Ми бажаємо одним одному, щоб вітер пах лише коханням, а не пожежами.
текст, вірш написала Євгенія Чуприна. Співаємо. Розкажеш трішки про пісню? Так, звичайно. Також дуже хочу поділитися з вами однією з моїх улюблених грузинських пісень. Її написав дуже відомий співак грузинський Іраклій Черквяні. Це була незвичайна людина, його дуже люблять в Грузії. Він асоціюється із витонченою грузинською душею. Він писав пісні про справжню глибоку чоловічу любов. І тому мені зараз буде дуже приємно заспівати вам пісню, його пісню про любов, яка називається «Чи маєш щось дорожче за мою любов?»
І це ще не остання грузинська пісня у нашому концерті. Вітаю, до речі, усіх моїх друзів-грузинів. Я маю надію, що вони також дивляться мій концерт. Я їх запрошувала. Наступна пісня написана на вірш Антона Йожика Лейб. Так склалося, ну, карантин, знаєте, що сьогодні він не з нами, сьогодні він, можливо, слухає, як в анекдоті про тубіста. О, там, що ж вони грають, там, де моє соло? От. Отже, небо падає. З нас, а люди залишаються стояти, бо хтось же має руки підставляти, бо небо тихо падає.
ти знаєш не зі сторінок, як дивно чутись вільним у облозі, як на бруківці червоні. Отже, ми віримо, що це небо не впаде. Все буде добре. Ну, сподіваємось, підхоплять. Все буде добре. Я пропоную далі дограти пісні. Пісні в моєму серці. В моєму серці наступна пісня, і наше вітання, і обійми лунають до Львівської області. До, так. До автора цього пісня. До автора тексту Андрія Варіата Білецького. От, в моєму серці. Чи в серці Оленки? В моєму серці, так, в моєму серці. Близьким став, пригубив мого життя, ковтак. Потаємний ти мені відкрив замок. Моєму серці без коливання, без сумніву твоє постійне місце проживе. Моєму серці без коливання твоє є постійне місце проживання. Залиши, кого шукав серед інших заблукав. Без коливання, без сумніву, твоє постійне місце проживання.
серці без коливання. Твоє є, є постійне місце проживання. Ди-ди-ди-дам, ди-ди-ди-дам, ди-ди-ди-дам. Ти з'являвся і зникав, без коливання. Танцював ці оплески. Да. Гаразд. І можна нарешті наповнити келихи, ну раптом ще хтось цього не зробив. Ні, раптом у когось вже налите вино у келихах перед екранами. То ми будемо дуже раді вам сказати тост грузинською і з найкращими побажаннями. Найкращого майбутнього для усіх нас і для кожного з вас. Отже, давлев, що грузинською означає «вип'ємо». Давлев, давлев, бара звіза, тріщина зивіла тха, вибдре да гане. Mitzitz chalirat minda, sikharul shiergul tuarga mimart lips. Tzahida eitz chobre bagar aris, radroik hol samaritali, mirtu sadari, shems kef nindini, midi shaubere. Шен гідзьмав звели бури, мадліані, калакури, небілі сурі, шаубере. Ця віда ейц хобре багара ріс, радрой хо самарталі, дверту садарі. Suri shaubere guli guli sevam kherda am shovre basverga uvera peri khvino romari kosam khvekhna shavad mamechvene boda khvela. Savida eitz chobre bagar aris, radroi chos samaritali, gmertis sadari, shens medli minel, midi shaubere, shen gizmaoz vele buri, madliani, kalakuri, nvele suri, шаумере. Ця віда є
Ця мареталі, дмирте садарі, Ченс метлет міри, міри шаубери, Шенгідзьма звили бури, Мадліяни калакури, Дебіли сурі, Шаубери. Давлев! Давлев!